Для нинішньої кризи немає раціональних підстав. Її ідейна основа – це абсурдна зацикленість на рейтингах і химерна надія на безпідставні політичні прожекти. Серед них найбільш загрозливою є теза про приреченість нинішньої політичної ситуації, а врешті про прожект дострокових парламентських виборів. Найбільш зацікавленими у дострокових виборах в Україні є три сили – популісти, олігархи та Кремль. Здоровий глузд підказує, що за нинішніх важких обставин довірою людей скористаються популісти та радикали. Це закономірно, оскільки в критичних умовах кожна людина інтуїтивно довіряє не жорсткій правді, а найкращій обіцянці. Популісти обіцяють моментально подолати корупцію. Тисячі євро зарплат і пенсії вже завтра. Кожному роботу і житло і благополуччя вже зараз. Курс долара на рівні 5 гривень, а газ безкоштовно завжди. Це неправда. Звичайна брехня, розрахована на вашу довіру і голоси. Тим часом, інтерес олігархічних сил, які обмежені нашим урядом, полягає в хиткому новому парламенті і, як наслідок, в слабкій владі в цілому, як законодавчій, виконавчій, так і інституту президента. Бо це створює сприятливі умови для відновлення старих схем. У свою чергу, Кремль зацікавлений у знесиленій Україні, роздертій чварами і протиріччями. Фіаско України буде використано Путіним для розколу в Європейському Союзі, для зняття санкцій, для виправдання свого злочину проти української держави. Той, хто в нинішньому становищі свідомо прокладає шлях для дострокових парламентських виборів, той відкриває ворота для Путіна –